24 липня 1900 року, у День ангела Ольги, вона гостювала у професора Смальстоцького. «Вчора я запивала у Стоцьких свої іменини. Стоцька сказала: «Нічого не хочу від вас, панну Олю, лиш ще один вальс-меланхолік». А я сказала: «Буде, але тепер вже буде вальс-брильянт». Страшне їй та думка подобалась. Наробили крику, взявши за слово, запили вальс-брильянт. Хіба що вмру, то не напишу його, або як за одну ніч посивію. Відтоді, як смуток та меланхолія нападали на Маковея, Ольга обіцяла взятися за вальс-брильянт і присвятити цю новелу йому. Цвітня 1901 року. Завершена повість «Земля». А через 3 тижні в Чернівці до Кобилянської в помешкання на Новому Світі прибуває Лариса Косич. Вона приїхала в дуже важкий для себе час. Минуло трохи більше місяця, як Леся Українка поховала близьку людину – Сергія Мержинського, який помер від сухот на її руках. Леся дуже хвора і в найвищій мірі нервова. Вчора ввечері вона мала істеричний приступ нервів. Я не була з нею ще між українцями, бо вона ще безсильна і не зносить великого товариства. Ольга поселила Лесю у своїй кімнаті і заходилася лікувати її. Полишила усі свої літературні справи, запросила чернівецького лікаря опікуватися Лесею і навіть встановили режим відпочинку. Щовечора обидві письменниці гуляли міським парком, який називали «Народний» або «Публічний сад». Панна Ольга і її родичі дуже сердечно мене приймають, але без тої галицько-польської гречності, що вже й дихнути гостеві не дає. Живу я в хаті з панною Ольгою. Тим часом ми одна одній не заважаємо. Так вони потоваришували. Леся назвала помешкання Ольги Кобилянської санаторієм у Новому Світі. Вона довірила Ользі переписати начисто свою драматичну поему «Одержима», яку створила біля вмираючого Сергія за одну ніч. Месія, коли ти пролив за мене хоч краплю крові дарма, я тепер за тебе віддаю життя, і кров, і душу. Все даремне. Не за щастя, не за небесне царство, ні, з любові. За кілька тижнів Ольга дозволила Лесі вийти в люди, і 9 травня українська громада влаштувала вечірку на її честь. Буковина вітала приїзд Лесі Українки в Чернівці. А потім Ольга повезла Ларису у Кімполунг. Хотіла показати подрузі місто своєї юності. І першим, кому вона про це сповістила, був Маковей. Отже, ми тут. Сьогодні перед полуднем ходили смо між Рунг і Магору. І обі знайшли, що там пригарно, і що медведі непримітно мусять зайти туди. Звісно, Ольга розповіла Лесі про Осипа, про свої почуття до нього. І, повернувшись із Кімполунга, вона пише свого найвідвертішого листа до Маковея. «Не знаю, як приймете мої слова. Звичайно, дівчата самі їх не кажуть. Я можу і ждати 2, 3 і 4 роки.
Але скільки се буде ліпше ждати? Не буде гірше, як хтось від рана до вечора буде дбав про вас. Чи маєте відвагу розпочати жити так, як я вам пропоную? Я маю. Але ви скажіть рішуче слово, я піду за вами. Про любов я тут не пишу нічого. Вона є, і ще раз є, і вічно буде. Починався і завершувався лист рядками, перейнятими тривогою. Не знаю, що ви мені відпишете. Я лиш боюся, що ви відповісте мені коротко, терпко, а при кінці напишете те слово, що я його так сильно ненавиджу. Кланяюсь. Я так того боюсь. Але ви не відпишете так. Ви гуд. На те гуд я душу розімкнула. Кобилянська Маковею листа не відіслала. Вона страждала кілька тижнів, валилася з ніг від переживань і втоми. Потім гарячково хапалася за роботу, відіслала Володимиру Гнатюкові до видавничої спілки рукопис землі. Зрештою, зважилась і кинула листа до скриньки. Кобилянська відчула, що Маковей на її відчайдушну пропозицію не пристане. Між ними відбулась зустріч, під час якої вони відверто поговорили про свої майбутні взаємини. Все те, що було роками затаєне в їх душах, тепер вирвалось на поверхню. Зізнання, докори, втихомирення і клятви. Він знав, що вона його любить, а вона знала, що він її шанує і що прихильний їй. Вони розійшлись. Маковей, цей ведмідь, немов занімів. Кобилянська була розчавлена. А ви знаєте, пане Маковей, хто був вам ангелом життю, що дорожив здалека і зблизька у вас? То я се була. Ні, мені не соромно отворити уст про мої чувства. Вони гординя мого життя. Я мала дві цілі в життю, що споїлися в одну – ви і література. Це щось було нерозривного для мене. Ви відриваєтесь від мене. О, пане Маковей, ви такі сильні, ваша рука годна мене в гріб трутити. А що ж Маковей? Маковей уперто мовчав. Кілька разів поривався зустрітися з Ольгою, але щось його зупиняло. Сідав би писати листа, виходило кілька фраз. Хочу остануться вашим приятелем. Хоч вам того замало, я думаю, що це більше, як любов. Часом він ставав схожим на свого літературного героя, іронічного, але страждаючого галицького романтика. Щось сильніше за нього сильного вказувало йому терпіти і мовчати. До осені вони кружляли один навколо одного, то зближаючись, то віддаляючись, боялися зранити ще більше. Кобилянська, як і її героїні, випередила свій час. Навіть дуже близький за духом чоловік Осип Маковей не готовий був сприйняти її откровень. Був у неї ще Василь Стефаник, якого дуже поважала і цінувала. Йому вона висповідала свій біль. «Пишу лише тому нині до вас, іменно до вас, що в мене геть пошматована душа. Тому що ви розумієтесь на горю і смутку. Мені треба доброго слова і м'якості. Я її у вас знайду, пане Стефаник. Скажіть, що робити? Аби скам'яніти, аби вбити душу свою, заморозити чувство своє,
і стати людиною розумною. Ольга замислює написати повість, в якій би головним героєм був чоловік, списаний з Маковея. Я хочу тепер новелу писати, до котрої поробила нотатки. Мені треба кілька характеристичних черт з вашого життя, коли були молоденьким хлопчиком, а потім, коли були в літах 24-25. Дальше я потягну нитку сама. Будьте раз гуд, скиньте з себе медведі на кілька хвиль і спишіть мені, ось що вас прошу. Такого виведення на сцену Маковей не бажав і на прохання лаконічно відповів. Ви мусили писати, я мусив мовчати. І добре зробив, як бачу. Отримавши відповідь від Маковея, Ольга пише: «Чому я не можу бути такою, як була весною? Чому і не буду більше ніколи? Але скажіть, що все неправда, що то все неправда. І присніться мені раз, однісінький лиш раз». Драматичність стосунків поглиблюється. Осип нарешті вирішує закінчити цю історію. Маковей пише ще одного листа. Високоповажна пані, шкода, що ви поставили цю справу так остро. Або. Бо я взагалі, хоч би з ким, то не думав женитися. Я волів би вас бачити гордою орлицею понад верхами гір, ніж щебетливою ластівкою під стріхою своєї хати. Не вам сидіти у вузькому глиняному гнізді. Відтак Ольга поїхала у Відень. Щоби сказати, що мене Відень приголомшив, то не скажу. Саме так я собі те місто представляла, а не інакше. Леся заспокоює її. Хтось не карати мусить себе, а рятувати. Нехай хтось не катує себе і не вважає пониженим. Чим понижився він? Що посмів виступити з етикети? Що тут низького? Чи він чий вік занапастив? Чи він кого одурив? Через кілька років Кобилянська дізнається, що Осип виїхав із Чернівців і одружився з донькою священика з Бережан, Ольгою Кордубовою. Пропозиція руки та серця прозвучала якось прагматично. Якщо ви ні з ким не зв'язані і не маєте ліпшого жениха, то чи не згодитесь прийняти мене? Мені тоді було 38, Ользі Кордубовій 25. Це було найрозумніше, що зробив я в житті для себе. Адже ніхто так не полегшив моє життя, як дружина.